Сьогодні ми з вами проїдемося черговим веломаршрутом. Це буде маршрут по річці Бистриця Надвірнянська. Ми починаємо маршрут від залізодорожного моста в Хриплині. І лівою стороною попри річку ми мандруємо стежкою до села Вовчинці. Варіант може бути і коротший, кожен обирає на свій смак. Досить цікавий відпочивальний маршрут, річка поряд, квіточки, пташечки, надзвичайно цікаво.